Павлику Мотичці із села Синевир Хустського району збирали гроші на лікування генетичної хвороби спінально-м'язова атрофія більше півтора року. Для того, аби придбати препарат Золгенсма вартістю понад 2 мільйони доларів. Препарат хлопчик отримав 28 квітня у клініці в Будапешті. Про те, як все пройшло та як почувається Павлик в телефонній розмові, нам розповіла його мама. Павлику зробили 28-го цього місяця. Це був четвер. Після процедури він дуже добре почував себе. Занадто добре. Веселий був, не було ніяких побічної реакції. Все було дуже супер, одним словом. Дуже він добре переніс. А зараз, не дуже добре себе почуває, так скажемо. Є в нього трошки пропав апетит, трошки є рвота. Зараз він знаходиться в лікарні під наглядом врачів, спеціалістів, які за ним наблюдають і дивляться за його станом. Далі на Павлика чекає реабілітація. Лікарі дають гарні прогнози, але на все потрібен час. Багато прикласти зусиль для того, щоб Павлик проходив реабілітації, масаж, різні вправи, щоб він зміг, вам сказати, настати на ножки. Звісно, це не зразу, не за один день робиться, можливо, пройде деякий час, але лікарі кажуть, що він все зможе. Він, коли перед того, як йому давали вкол, він був дуже в хорошому стані, так скажемо. Є дітки, які слабші, але врачі дуже ним задоволені і думають, що в нього все вийде. Марія розповідає, що рахунок на лікування був більшим, ніж було зібрано коштів, але знайшлись меценати, які допомогли оплатити рахунок повністю. Якось так на нашому шляху трапилася людина, яка допомогла нам закрити збір, даже оплатити нам нашу реабілітацію на 3 місяці, і кошти не знадобилися. Вчора ми здали якраз аналізів багато, сьогодні нам лікарі мають сказати, як там, чи змінилося в організмі Павликові щось. Також були на УЗІ, УЗІ показало все добре, тому що так як в нього є тимчасова рвота і не дуже нас хочуть лікарі відпускати, але подивляться по аналізах, що як, і потім нам скажуть, хоча б щоб Павлик почав їсти. На майбутнє у родини великі плани, але головне – це поставити Павлика на ножки. На майбутнє у нас які плани? Великі плани – поставити Павлика на ножки, багато займатися з ним. Вже шукаємо спеціалістів, реабілітологів, які підійдуть саме йому. Консультуємося із іншими батьками, які вже отримали цей уколчик, які зараз знаходяться також на реабілітації. Питаємо в них, де їм підходило, там або в Польщі, або є якісь інші країни, де їм підходило. Поки що немає такої остаточної відповіді. На майбутнє поки що знаємо, що Павлюшка буде знаходитися в Борщині 3 місяці, а потім будемо дивитися, як і куди. Мама хлопчика безмежно вдячна всім, хто долучився до збору, та закликає не залишатись осторонь такої проблеми і допомагати іншим. Адже зібрати потрібну суму виявилось реально. Також я дуже хочу подякувати всім людям, всім небайдужим, які підтримували нас весь час, тому що самі ми б ніколи не справилися. Я дуже дякую кожному, дякую, що на нашому житті зустрілися такі люди, які нас не залишали, які підтримували весь час, допомагали, хто як міг. Я дуже вдячна кожній людині.